з проханням внести в порядок денний ще от на протязі з 5 місяця по 8 місяць. Нам всім давали, що це питання буде якби щось рухатися. Потім нам говорили, що зараз пора відпусток. Вони обіцяли до відпусток. Зараз з відпустки вже 3 місяці, ой, 3 тижні вони сьогодні якби працюють, і все воно ніяк не вирішується. І ми розуміємо, що справи в Верховній Раді це ну, можливо там щось головне. Але для звичайного пересічного громадянина, таким, яким і в тому числі і ви являєтесь, ну це якби ну це головне питання. Ну я не знаю, ви, мабуть, не суддя, якби ну, от, але. Ну от хоча б от зараз колеги пояснили, що є електронне декларування, от, ну от даже всі статки якби, суддів, які працюють, то вони достатньо небідні люди. І вони сюди не для заробітної плати. Більшість людей, які тут працюють, вони за покликом душі своєї хочуть, їм подобається творити там судочинство чи щось інше. Тому для цих людей якби, немає якби, там, переваги там, грошей над чимось іншим. Тому вони можуть включити в порядок денний, якщо ну, хоча б вони вийдуть і побачать нас. І хоча бачили, б... вони чули, тому що, може, тоді більше не буде. Всі бачили і всі чули. І ваше питання обов'язково вирішиться. А ми можемо сьогодні зустрітися з тими людьми, хто приймає рішення щодо внесення до порядку денного в тому чинному питанні? Ну, зараз, ну, дивіться, порядок денний, як я вам сказала, планує дійсно голова суду, коли вже суддя готовий, наприклад, з матеріалами, справами, доповідати його на засіданні. Але в порядку денному, який ви бачите на сайті, лише порядок денних засідань і пленарних засідань. Там нема колегії, ніколи не бачили, що там що розглядала колегія. Але в цей день, коли можуть бути і засідання, можуть відбуватися колегії. Сама колегія, я розумію, керівник кожної колегії, є от на сайті у нас 3 колегії, і кожна колегія є головуючи цієї колегії. Якщо справа вже готова, вони тоді виносять цю справу на розгляд колегії суддів. Але це вже самі колегії, не голова суду. Давайте тогда из логики, давайте из логики, давайте из логики ваших слов, тогда из логики ваших слов. Значит, нам надо увидеть судью доповедача, чтобы он сказал, готово у него это все, чтобы голова подписал. Я питала, или не готова? Я питала у наукових консультантів і вашого судді Шевчука, готується справа до розгляду суду. Ще не готова, але готується. Давайте ви все ж таки зателефонуєте. Є ж терміни, якщо буде офіційне. Ну, щось нове. Є ж терміни. А скільки місяців я можу вам сказати, лише готується. Де підготовка? А це вас попросив вийти до нас Ярослав Іванович? Чи хто саме вас? Уповноважив, скажімо так, або попросив.